Газові угоди 2009 року необхідно скасувати. Це першочергове завдання для українського парламенту нового скликання. Принаймні, так вважає екс-президент України Віктор Ющенко. Опозиція каже, що її не треба скасовувати. Я дивуюсь такій опозиції. Багато політичних партій взагалі не висловлюються, починаючи від партії влади. А в мене запитання, хіба це не могло бути тою темою, яка консолідувала, ну, принаймні, дві третини політичних сил, які хочуть бути в парламенті. Чи, наприклад, що нам робити з російською базою? Що нам робити? Ну, це ж питання. Чи як ми відносимося до Харківської угоди? Хіба це не цікаве питання? Хіба це не ключове, не знакове? Якщо на ці питання ви не дасте відповіді, все решта, чесно кажу, ну, можна не дарувати так багато уваги. Ющенко переконаний, необхідно рішуче зупинити поділ України по обидва береги Дніпра. Українські політики повинні врешті-решт консолідуватися довкола єдиної національної ідеї. Проілюструвати, як відбуваються ці дебати, найкраще можна от через програму політичну Савіка Шустера. З різних дверей заходять опоненти, 4 години поливають один одного помиями, закінчуються 4 години, вони не зблизилися ні на один сантиметр. І назад вилазять вже через різні вікна. Солідарна політика в кінцевому підсумку має сприяти злагоді української спільноти, переконаний екс-глава держави. Лише за таких обставин можна буде розвивати вітчизняну економіку, демократію і рухатися до європейських стандартів життя. Світлана Колеснікова, Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.